Привіт, абітурієнти! Я студент ТНМУ, і це перший в Україні університет, який допомагає здобути омріяну спеціальність парамедика. Парамедик – медичний працівник, в обов'язки якого входить надання екстреної медичної допомоги пацієнту чи постраждалому у невідкладному стані на місці події та під час транспортування до лікувальної установи. Моє навчання спрямоване на засвоєння необхідної освітньої програми та отримання диплому бакалавра. Робота у складі виїзної бригади екстреної медичної допомоги, володіння усім спектром знань і практичних навичок, спрямованих на порятунок життя – це моя мета. Що має вміти парамедик? Володіти ручними та інструментальними методами забезпечення прохідності дихальних шляхів. Проводити розширені реанімаційні заходи дорослих і дітей з використанням дефібрилятора та дихальної апаратури. Інтерпретувати електрокардіограму. Надавати допомогу при невідкладних терапевтичних станах з їх медикаментозною корекцією. Володіти невідкладними медичними процедурами і маніпуляціями, в тому числі забезпечувати внутрішньокістковий та периферичний довенний доступи, надавати допомогу при травмах різної локалізації та багато іншого. У перспективі кожен студент-парамедик зможе продовжити освіту, стати магістром і працювати не тільки у складі виїзної бригади екстреної медичної допомоги, але й у відділеннях невідкладної допомоги, займатися викладацькою діяльністю. Подібність підготовки програм парамедика в Україні до міжнародних програм дозволяє продовжити освіту і працевлаштуватися за кордоном. І як показує досвід, парамедик може стати бажаним фахівцем у підрозділах ДСНС, Національної поліції та інших структур. Отже, крутих моментів у навчанні та після нього є багато. Але важливо не лише бажання стати кращим у вибраній професії, але й старанність, постійна праця над собою, вдосконалення здобутих вмінь. Усе це я отримую під час навчання в ТНМУ з висококласними викладачами, досвідченими наставниками та повним матеріальним забезпеченням для організації якісного навчального процесу. Обирай ТНМУ, обирай професіоналізм та перспективне майбутнє.